Тому наша задача – це захист країни, об'єднання нації, підтримка нашої армії і реальна міжнародна підтримка сьогодні боротьби за незалежність країни. Ми боремося не за себе, ми боремося не лише за своє майбутнє. Ми боремося за те, щоб у Європі і в світі не було нової Третьої світової війни. Цей кремлівський параноїк реально прийняв рішення про початок цієї війни. Наша задача, задача цивілізованого світу, задача світових лідерів, якщо вони усвідомлюють свою відповідальність перед майбутнім поколінням і перед майбутнім цієї планети, тому що переможців у Третій світовій війні не буде, ядерних держав. Задача зупинити цього кремлівського параноїка зараз, поки не наступив той час ще, коли вже неможливо буде нічого зупинити.